Я можу позичити вашу голку? Мою голку? Угу. А на це? Ну, швейну голку. Ну, шварна то вона є, але я вам її не пучую. Ale ne, švejná holka je ukrajinský jehla na šití. Tu naši švarnou holku, tu si ještě necháme. Prosím. Děkuji. При таких чи інших незрозумілих ситуаціях заходьте на сайт mowab.cz.